Від політики до випічки. Круасан на честь прем'єра Великої Британії подають в одному з київських кафе. На нього натрапила британська посол Мелінда Сімонс і радо поділилася світлиною з підписниками у Твіттері. Називається круасан Борис Джонсонюк. У меню з'явився на знак подяки британському прем'єру за його віддану підтримку України. А надихалися пекарі легендарною зачіскою Бориса Джонсона. Її нагадує повітряна меренга, що вкриває круасан. Саму ж випічку приготували за мотивами англійського яблучного пирога із заварним кремом та печеними яблуками. Подають круасан з кулькою ванільного морозива на жовтках. Коштує солодкий Борис Джонсонюк 97 гривень.